11 місяців працював виконком, сформований ще за минулої ради, фактично нашою країною, БЮТом і іншими партіями. Чомусь його не міняли. Сьогодні виникла революційна доцільність, і виконком був змінений. Такий широкий, великий жест. Насправді, чесно кажучи, я не бачу, що сталося. Нічого не сталося. Розумієте, тому що буде накладено вето міського голови, вето буде, можливо, подолано, можливо, не подолане. От, але і свобода, і міський голова приречені домовитись.